У Запоріжжі оселилась спочатку у родичів, потім зрозуміла, що треба шукати житло, розповіла Суспільному Христина Сполох. У мене малий 2 дні не кушав, ну, у мене ще там були чуть-чуть кошти, я там пішла якийсь там то піражочок, то я то йому купила, ну отак він кушав 2 дні. Руку допомоги Христині простягнула запорізька журналістка Ольга Жукова. Залишила свої координати у логістичному хабі, адже мала у центрі міста вільну житлову площу. Зателефонували майже одразу, каже Ольга. Повідомили, що необхідно надати притулок жінці з дитиною, яка приїхала з окупованих полог. Я не знала, що там за дівчина, але коли її побачила, я зрозуміла, що там ситуація просто... Ситуація така, що треба рятувати. Допомогти нікому, у людини в очах такий страх, така паніка, ну, зокрема через те, що вона з дитиною, вона в незнайомому місці, і у неї немає абсолютно ніяких коштів і ніякої перспективи їх звідкись отримати. Надала притулок і на власній сторінці в Інстаграмі розмістила оголошення про те, що Христині необхідна допомога, каже Ольга. Одразу відгукнулись друзі та знайомі. Це мої френди з Фейсбуку, багато моїх знайомих, багато журналістів, з якими я працювала, дехто навіть з-за кордону. І ми за першу добу назбирали більше 10 тисяч гривень. І я була така щаслива, я їй пишу на радощах, що Христина, мої друзі передали тобі гроші і завтра я тобі їх привезу. А вона, ну, вона не знала, про яку суму йдеться, я хотіла зробити їй сюрприз. І я їй принесла ці гроші, я їй дала, а вона так от за голову схопилася, злякалася, що так багато грошей і що це все їй. І в неї так от відлягло одразу від серця. Чоловік за кордоном на заробітках, брат у Києві. З батьками відсутній зв'язок ще з часів, коли була підлітком. Бабуся наполягла позбавити їх батьківських прав, розповідає свою історію Христина. Каже, до війни жила, як і більшість її земляків. Щоранку малюка у садочок, сама на роботу. Кухарка за фахом, вона працювала одразу у кількох місцях. В один прекрасний ранок моя дитина просипається від того, що чуємо грохоти. Їдуть танки, все їде. Дитина мене, ну, хватає, обнімає, каже: «Мамо, я не хочу вмирати». І потім почали в пологах наступати. Ми декілька днів не могли з бабусею зв'язатися, потім поїхали. І нас ледь не схопили. Друзі, які залишились у пологах, розповідають, яка зараз ситуація в їхньому місті. Зараз в пологах там, як і в Маріуполі, живого місця немає. Сьогодні міст один ще підбомбили. До мене в один дім залізли, ну нічого не взяли. А в другому домі, в домі чоловіка, там зараз сидять війська. Кажуть, що ми не хочемо війни, ми з миром прийшли. Ну, їм кажуть, а який мир, що ви робите? Вправна фахівчиня, кухарка 4-ї категорії, Христина зможе знайти собі роботу у Запоріжжі, переконана Ольга. А далі я впевнена, що все в неї буде добре. Вона роботяща така людина і вона не прагне сидіти на шиї у когось. У сонячні весняні дні жінка з сином виходить на прогулянку у двір. Каже, у певні часи треба дотримуватися тиші, адже днями у квартирі Ольги оселилась ще одна родина – біженці з Гуляйполя з маленькою дитиною. Новини на Суспільному, Запоріжжя.